Війна технологій, дрони істотно змінили російсько-українську війну. Якщо раніше провідну роль в атаках та стримуванні противника відігравала артилерія, нині багато вирішують безпілотники. Наша кореспондентка Ольга Калиновська повернулася з Донеччини і вже готова розповісти, що відбувається на передовій. Вона з нами на зв'язку наживо. Отже, Олю, то як наші воїни протистоять ворогу? Ну, давайте по черзі. Ми побували на кількох напрямках. Почну з Донецького. Після того, як росіянам вдалося окупувати Мар'їнку та Новомихайлівку, вони не припиняють штурми. Справді задіяно дуже-дуже багато дронів, FPV-дронів, дронів зі скидами, ланцетів, які полюють за нашою технікою. Але, крім того, росіяни використовують і бронегрупи, тобто стара добра класика, коли 4-6 до десятка бронегруп намагаються прорватися до траншей наших армійців і зайняти їх. Армійці борються, б'ються, підбивають ту саму бронетехніку тими ж самими FPV, скидами, ну і працює стара добра артилерія. Як це відбувається, давайте подивимося, ми стали свідками одного з таких штурмів. Ух ти, майже. Техніка з Водокаська звертає направо. Толь поставлю. Да, бачимо в місті, спостерігаю. Скільки там? Там ще дві коробки, да? Чи три? Шість, одиннадцять, там три і там. Так, вони в той лебок не пішли, вони так само повернули. Так, да, так, да, так. Да, да. Тут тільки один танчик піде, а вже одна підбилася. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, то тут теж спостерігається засилля FPV-дронів, причому FPV-дронів і дронів зі скидами як наших, так і ворожих. Ворожих тут просто кишить, причому не тільки в часовому яру, а й на підходах до нього. Утім, наші армійці теж активно використовують цей засіб і на рівні з артилерією не тільки відбивають штурмові атаки ворога, дрони також зараз замінили частково саперів, тому що всі підходи до траншей армійців мінуються саме завдяки дронам, великим і маленьким. Давайте послухаємо командира підрозділу «Фенікс» Луганського прикордонного загону. До речі, цей прикордонний загін минулого року обороняв Бахмут. Вони одними з останніх вийшли з Бахмута, а зараз вони обороняють підходи, один із флангів до часового яру. Війна переформатувалася, напевно, на всі 100%. Якщо в минулому році в Бахмуті це були чисто піхотні штурми, десь там за підтримкою техніки, роботи артилерії противника, то зараз, напевно, 50% всієї роботи роблять дрони. Все дрони, FPV, мавіки, скиди, ланцети. Ну, всю роботу противника, так само, як і в нас, в принципі, роблять дрони. В основному всі штурми – це за підтримки техніки противника. Іде техніка, піхота спішується, і тоді вже свою роботу піхота робить. Стрілковими боями. Саме такий колосальний штурм – це було 14 одиниць техніки. В принципі, якщо на підступах ми її підриваємо, спалюємо, то тоді вже плани ворога зриваємо, і якби нема ніяких штурмів. Запорізький напрямок тут майже все те саме, за одним винятком. Великими бронегрупами ворог тут не штурмує позиції армійців, принаймні поки що. Тут тактика росіян – малі групи, вони намагаються заскакувати до наших позицій на мотоциклах, на багі, ну а також пішки. Утім, активно армійці протистоять таким спробам. Щодо Оріхова, то мешканцям Оріхова стало спокійніше. Останніми тижнями сюди не прилітають КАБи керовані авіабомби, а саме ними знищили місто. Щодо Роботиного, то Роботина залишається сірою зоною. Росіян там немає. Як вони кажуть, росіяни не контролюють цей знищений населений пункт, це невеличке село. Всі спроби взяти його під контроль армійці відбивають тими самими дронами зі скидами, а також артилерією. Такі коротенькі підсумки нашої поїздки, більш детальні варіанти, більш розгорнутий варіант, що ми побачили і почули, можете побачити в серії авторських програм «Невигадані історії», ну і в новинах 5-го. Яна. Будемо очікувати репортажів. Дякую, Олю, за розповідь. Ольга Калиновська про лінію фронту на Донеччині і на Запоріжжі.
Ну і щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. 75 українців повернулися додому з російського полону у межах нового обміну, повідомив про це президент. З ворожих катівень вдалося повернути захисників острова Зміїни, військовослужбовців, які охороняли ЧАЕС, оборонців Маріуполя, а також 4 цивільних. Це вже 52-й обмін від початку Великої війни. Серед звільнених 24-річна Мар'яна Чечелюк із Маріуполя. До вторгнення вона працювала слідчою у поліції. Під час евакуації із Азовсталі Мар'яну та її молодшу сестру депортували. Батькам вдалося визволити молодшу доньку. Окупанти перемістили Мар'яну до Донецького СІЗО. Поліціянтку 2 місяці тримали в одиночній камері. Згодом Мар'яну утримували в Оленівській колонії у в'язницях Маріуполя і Таганрога. В од'їзд з'єдналася мама військовополонена та її син Дмитро. Вони не бачилися понад 2 роки. Жінка була на Азовсталі. Окупанти хотіли її незаконно засудити. Зустріч із мамою стала для хлопчика справжнім подарунком, адже 24 травня він відсвяткував день народження. Раніше і самого Дмитра повернули із тимчасово окупованої території. Один із тих, хто повернувся, бачив у полоні журналіста «Уніан» Дмитра Хилюка. Про це він розповів Суспільному. Дмитро передав вітання своїм батькам та братові. Каже, що живий і сподівається, що його звільнять. Хилюк висвітлював політичні події та суди, пов'язані з війною. Загарбники викрали журналіста із села Козаровичі на Київщині на початку березня 2022 року. Також в Україну повернули тіла більш як 200 загиблих захисників. Це, зокрема, воїни, які полегли у боях на Донецькому, Запорізькому, Луганському та Харківському напрямках. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, тіла спочатку ідентифікують, а потім передадуть близьким. Він був учителем для багатьох журналістів та авторитетом для політиків. У столиці попрощалися із засновником і головою агентства «Інтерфакс Україна» Олександром Мартиненком. Заслужений журналіст помер після тривалої хвороби. Йому було 63 роки. Яким згадують Олександра Мартиненка колеги та політики, Віталій Залеський розповість. Рідні колеги та урядовці несуть квіти до київського крематорію. Тут прощаються із засновником і головою агентства «Інтерфакс Україна» Олександром Мартиненком. Сумну звістку про його смерть повідомили 28 травня. Олександру Мартиненку було 63. Більшу частину життя він присвятив розвитку української журналістики. Олександр пройшов шлях від кореспондента до генерального директора та кінцевого бенефіціара агентства. Дуже добре розумів, що таке журналістика, як вона працює, як робляться новини, як робляться аналізи і так далі. Де варто обережність виявити. Дуже багато у нас було теоретичних розмов. Він завжди був дорослим в кімнаті і запобіжником від дуже багатьох помилок, які намагалися зробити цілий ряд українських політиків. І образ його, який не покидає свій кабінет, до якого завжди стоїть черга, це, мабуть, те, чим він запам'ятається дуже багатьох. У перші роки незалежності Олександр Мартиненко був заступником голови адміністрації президента, а згодом речником Леоніда Кучми. Мартиненко став свідком подій, які змінили хід історії України. Серед них вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Тоді серед підозрюваних був і сам Кучма. Згодом Мартиненко завершив свою роботу в адміністрації президента. Були акції «Україна без Кучми», були
акції там «Знайдіть Георгія Гандадзе». Ми всі були налаштовані проти президента, проти Кучми. І водночас його прес-секретар залишався для нас другом. Ми розуміли, що він порядна людина, да? І він нічого не зробить непорядного, навіть у таких ситуаціях. Він десь помилявся у своєму житті, але досягнень в нього набагато більше. Він був справжнім патріотом України, розповів приятель Олександра Мартиненка, народний депутат Микита Потураєв. Мені дуже шкода, що він не написав велику книжку про історію країни. Я тільки сподіваюся, що люди, які його пам'ятають і будуть пам'ятати, напишуть і про нього, і про Україну. Чимало медійників вважають Олександра Мартиненка своїм вчителем. За порадами до нього приходили не тільки початківці, журналісти, але й досвідчені колеги. Він був вчителем для багатьох поколінь журналістів, не тільки Інтерфаксу, тому що до нього приходили колеги молоді. Тобто я, наприклад, з іншого покоління журналістів. І для мене він ментор, для мене він глиба, для мене він та людина, яка залишає слід по собі, і величезний слід, і величезний вплив на покоління журналістів. Заслуженого журналіста Олександра Мартиненка поховали на Байковому кладовищі. Віталій Залевський та Олександр Корецький, 5 канал.